Ігор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні колеги, безумовно, треба ратифікувати цю угоду. Це 5 мільйонів євро допомоги в рамках Дунайської транснаціональної програми. Це фінансовий інструмент стратегії Євросоюзу для Дунавського регіону. І з цього можуть скористатися українські регіони. Але 5 мільйонів євро допомоги. По-перше, ми не маємо з вами розраховувати на допомогу як таку, тому що через неї неможливо розбудувати сильну і успішну економіку. Треба розраховувати на власні сили, на власні ресурси. Нам потрібно залучити в Україну, вдумайтесь, 200 мільярдів доларів США інвестицій для того, щоб вирівнятися з Польщею за цим показником на душу населення. 200 мільярдів доларів США. Ці кошти можливо залучити лише при радикальній зміні економічної політики. Це те, що пропонує команда Радикальної партії на чолі з Олегом Ляшком. Тому що кожного разу сюди приходять до нас парламент, приносять великі, красиві, гарні стратегічні угоди. І ми їх підтримуємо. Але потім ми дивимося на результати їх виконання і не бачимо їх. Ми бачимо напівпорожню ложу уряду. Я хочу запитати, наприклад, у Міністерства економіки. От візьмемо державний бюджет України на цей рік і звіт про його фактичне виконання за перше півріччя. Там передбачено шалені кошти, 28 мільйонів на функціонування торгівельних представництв України за кордоном. Тобто, щоб допомагати продавати українським промисловцям продукцію на зовнішніх ринках. Нуль використання, нуль виконання цієї програми. Далі. Створення експортно-кредитного агентства. Ви знаєте, що це наша з Олегом Ляшком, з нашими однодумцями ініціатива для того, щоб здешевити кредити для українських виробників-експортерів в рази. 200 мільйонів гривень передбачили на це в бюджеті цього року. Де експортно-кредитне агентство? Де дешеві кредити для українських виробників? Де виграні закордонні контракти? Де зарплата українцям і податки в бюджет? Далі. Функціонування інституції з просування експорту. 50 мільйонів гривень. Я їжджу по заводам по всій Україні, питають одне. Слухайте, скільки вони будуть їздити, робити ті селфі, робити ту саморекламу в міністерстві? Замість того, хай вони дадуть співфінансування виставкової діяльності, хай вони оплатять частково сертифікацію для українських виробників, щоб вигравати конкуренцію на закордонних ринках. Та переходьте вже до реальної роботи. І цей перелік можна продовжувати. Державна підтримка технологічних інновацій розвитку промисловості. 300 мільйонів гривень. Питання, де хоч копійку ви спрямували на підтримку інновацій української промисловості? Нуль ваш результат. І знову імітація. Дякую. Ще раз наголошую норму регламенту.